До завершення дії пільгового розмитнення «Євроблях» 7 днів. Рівно з опівночі 22 лютого вже доведеться платити не 50% ціни, а 100%. Тож водії поспішають. Нині всюди черги, на кордонах, звідки везуть автівки, на митниці, у сервісних центрах МВС. Всі працюють у посиленому режимі, навіть готові перейти на цілодобову роботу, аби кермувальники встигли легалізувати машини. Нагадаю, від розмитнення «Євроблях» держава вже отримала понад 10 мільярдів гривень. Репортаж із Закарпаття. На Закарпатті ажіотаж через розмитнення «Євроблях». Пільговий період легалізації завершується опівночі 22 лютого. Тож на митниці та у сервісних центрах черги. Водії стомлені, але не нервують. Хочуть встигнути оформити авто за півціни. Документи в руках, ключі в руках, в кармані. Іду забирати з терміналу. Все добре. Я радий тому, що можу вже її поставити на рахунок у нас в Україні. Пан Роман спочатку хотів продати авто за кордоном, де й купив, але це не просто і займе багато часу, тож вирішив оформити в Україні. 10-річний «Мерседес» придбав за 2200 євро. Розмитнення обійдеться набагато дорожче, майже 3000 євро. Чоловік обурюється, це значно більше, аніж за кордоном. В 4 рази дорожче виходить, а то й у 5 разів. Я брав, замитнював машину в Словакії, із Германії. Вийшла машина за таможки, її в 500 євро з усіма перекладами. Після закінчення пільгового режиму розмитнення коштуватиме ще дорожче. Тому водії поспішають легалізувати авто. У грудні на Закарпатті легалізували понад 2000 машин, у січні вдвічі більше. Нині щодоби оформлюють понад 500 євроблях. Митники перейшли на посилений режим і готові працювати цілодобово. У нас оформляють зараз 4 внутрішніх пости та 3 прикордонних. А також ми збільшуємо робочий час саме на цих постах, і інспектори готові для того, щоб витриматися навантаження. Легалізація авто триває від кількох днів до місяця. Спочатку машину знімають за реєстрації за кордоном. Заїхавши в Україну на транзитних номерах, треба оформити попередню декларацію і підготувати необхідні документи. Без митних брокерів не обійдеться. Їхні послуги не дешеві – від 4,5 тисяч гривень. Документи є на польській мові, на словацькій мові. На тому треба всі документи професіоналом бути, передивитися, нарахувати правильно митні платежі. Машини чекають розмитнення на спеціальному майданчику. Він повнений. На тимчасовій реєстрації авто може бути максимум 10 днів. Інакше штраф – 8,5 тисяч гривень. Тому власники поспішають до сервісних центрів. Там теж черги. Ще треба на реєстрацію класти, на номера класти, так що ще треба нам там очередь теж стояти. Найбільше розмитнених машин реєструють в Ужгороді. Експерти щодня оглядають до 150 авто. Чи відповідає воно об'єму, типу і потужності? Через ажіотаж графік роботи тут теж збільшили. Якщо раніше ми працювали з 9 години до 6, то зараз ми працюємо з 7 години до 8, щоб вони змогли отримати дану послугу. За приблизними підрахунками, на Закарпатті ще не розмитнено понад 20 тисяч євроблях. А от хто пройшов процедуру, радості не приховує. Будемо надіятися, що вже будемо мати наші вітчизняні бляхи. Кажуть, що машина зразу дорожче виглядає і краще їде. Світлана Кобиця, Вадим Шишканич, «Факти ICT». Факти. Ми працюємо для вас.